Найближчим часом цифрові платформи типу OLX, Prom, Glovo, Airbnb, Rosetta та інші будуть зобов'язані звітувати про доходи своїх користувачів в податкову. Ще після цього бухгалтери, юристи та адвокати будуть проводити фінансовий моніторинг своїх клієнтів. А далі всі магазини будуть змушені подавати звіти про дороговартісні покупки своїх клієнтів. У відео детально розбираємося, що ж задумало Міністерство фінансів, як до цього підготуватися бізнесу і коли це все працює. Обов'язково додивляйтесь до кінця, бо це стосується насправді кожного. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти та звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Робота на напрямку того, що всі агрегатори, платформи та маркетплейси, які допомагають генерувати дохід для бізнесів, будуть звітувати в податкову, вкрай активно ведеться. Фундаментом для того, щоб впровадити такі норми, є директива ЄС, яка називається DAC-7. В Європі вона почала працювати 1 січня 2023 року, і згідно цієї директиви всі цифрові платформи та маркетплейси, які працюють в межах ЄС, повинні збирати податкові відомості про своїх продавців, формувати ці відомості в типову форму звіту та відправляти у податкову щороку. Таким чином, всякі там Амазони, Booking.com, Airbnb, Etsy, Uber та інші сервіси рапортують про всі доходи продавців, які продають товари чи послуги на їх платформах. Причому передається інформація про всі транзакції, які оплачують таким продавцям через онлайн-платформи. Далі ці кошти заходять в банк, і банк теж рапортує в податкову про всі платежі, що отримує будь-який європейць. Як бачимо, ухилитися від оподаткування в Європейському Союзі досить складно, бо і банк, і цифрова платформа звітує про дохід конкретно кожного підприємця. Ця практика однозначно прийде в Україну як частина елементу фінансової прозорості, податкової ефективності та й обов'язкова умова для того, щоб взагалі відповідати нормам для приєднання до Європейського Союзу. Тобто ми від цього, в принципі, ніде не дінемося. Це питання часу. Міністерство фінансів вже відзвітувало, що ведуться консультації із операторами таких цифрових платформ в Україні, узгоджуються позиції стосовно технічної можливості імплементації такого звітування операторами цифрових платформ. І такі публічні комунікації від Міністерства фінансів – це чіткий сигнал того, що вже є певна пророблена робота для ведення податкового звіту для цифрових платформ. І, в принципі, найближчим часом закону, можливо, і не буде, але законопроект може бути внесений у Верховну Раду і його почнуть розглядати, де будуть технічні конкретні деталі та технічна конкретна процедура роботи по цьому звіту. Під цифровими платформами, які будуть звітувати в українську податкову про доходи, підпадає дуже велика кількість сервісів, які працюють в Україні. Glovo буде звітувати про доходи ресторанів, Rosetta та Prom будуть звітувати про доходи продавців товарів, Uber та Bolt будуть змушені розкрити доходи таксистів, а фріланс-біржі будуть зобов'язані розкрити доходи фрілансерів. Навіть той же OLX буде змушений розкрити доходи про продаж товарів своїми продавцями. Однозначно, платформи будуть зацікавлені розкривати такі доходи, оскільки за нерозкриття на платформу будуть покладені мультимільйонні штрафи, і їм простіше буде здати когось, хто не платить податок, аніж самому отримати гігантський мільйонний штраф за неподачу такого звіту. Уряд розраховує, що впровадження такої норми повторить успіх податку на Google. Нагадаю, що податок на Google почали платити корпорації, навіть які офіційно не зареєстровані в Україні, але продають свої послуги українським споживачам. Так, це, виходить, саме той податок, який додав 20% вартості до більшості онлайн-послуг. Так от, якщо закон про звітування для онлайн-платформ введуть, то навіть іноземні онлайн-платформи будуть зобов'язані звітувати в Україну про доходи українців за кордоном. Тобто всякі там онлайн-фото, відео та аудіостоки з США, фріланс-біржі та платформи, Amazon, Etsy та eBay, всі вони будуть звітувати про доходи українців в українську податкову. Таким чином виходить ситуація, коли працюватиме з одного боку угода CRS, яка дозволить дістати інформацію про іноземні банківські рахунки українців за кордоном, а також цифрові платформи передадуть інформацію, і українська податкова буде мати дуже широкий пласт роботи по стягненню всіх несплачених податків. Хочу також нагадати, що зараз вже є приблизний прототип роботи механізму про звітування про ваші доходи іншими платформами та контрагентами. По-перше, в нас є відомий звіт 4DF, згідно якого податкові агенти звітують в податкову про виплачені доходи на користь ФОПів та фізичних осіб. Крім того, є стаття 171.6
податкового кодексу, і вона зобов'язує ріелторів подавати інформацію в податкову про укладені договори оренди чи договори купівлі-продажу нерухомого майна. Звичайно, в сьогоднішніх реаліях ці норми далеко не завжди виконуються, але нові норми із запровадженням обов'язкового звітування для цифрових платформ, скоріш за все, введуть строгіші правила контролю за цими звітами. А також, очевидно, збільшаться штрафи і буде, по суті, виникати банальна дилема і питання. Що краще – прозвітувати чи, можливо, ризикувати і вдруг не помітити? Хочу звернути увагу, що в принципі майже кожен помічає дію закону про фінансовий моніторинг на собі і отримує запит від банків, фінансової організації чи NovaPay про свою податкову декларацію чи довідку про доходи, щоб підтвердити, що справді всі кошти оподатковані. Насправді, закон про фінансовий моніторинг станом на зараз працює максимум на 50% від своєї потужності, якщо ще не менше. Інші норми поки що просто ігноруються, але рано чи пізно вони теж почнуть виконуватися. І хочу заакцентувати вашу увагу, що згідно статті 6 закону про фінансовий моніторинг, вже зараз суб'єктами фінансового моніторингу є не тільки банки та фінансові організації. Також до таких суб'єктів відносять аудиторів, бухгалтерів, адвокатів, нотаріусів, податкових консультантів та навіть продавців ювелірних виробів. І вже, в принципі, найближчими роками 100% жоден податковий консультант чи бухгалтер не порадить вам ніякої норми, яка може хоч якимось чином вплинути на несплату податку. А якщо помітить, що ваш бізнес якось ухиляється від сплати податку, то цей бухгалтер чи консультант одразу ж прорапортує у фінансовий моніторинг, оскільки в нього буде питання – отримати йому штраф та перевірки, чи все ж таки краще здати вас. І вибір тут буде для нього, скоріш за все, очевидний. Українці, які вже будують бізнес в західних країнах світу, зокрема в Європі, вже добре відчули, що таке фінансовий моніторинг бухгалтера. У мене є багато клієнтів, які виходять на європейські ринки і діляться своїми враженнями, коли бухгалтера просто цитують норми законів і в жодному випадку ніяким чином не радять жодних оптимізацій. І такі дії пояснюють максимально просто. Якщо вони, не дай Бог, щось розкажуть і про це дізнається фінмоніторинг, такому бухгалтеру чи податковому консультанту буде, вкрай несолодко. Більше того, в багатьох країнах Європи компанії зобов'язані звітувати в податкову про дороговартісні покупки своїх клієнтів у них. Наприклад, в Іспанії діє форма моделу 347, згідно якої, якщо покупець купив у вас товар на суму понад 3000 євро, ви як продавець зобов'язані ідентифікувати цього покупця, тобто взяти паспортні дані, та відзвітувати про таку покупку в податкову. Грубо кажучи, робите ремонт і купили багато будівельних матеріалів, окей, іспанська податкова про вас точно дізнається, якщо сума покупки дорожче 3000 євро. Не сумнівайтеся, що найближчими роками в нас будуть, в принципі, майже ті самі правила працювати. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним, актуальним. Побачимось в наступному відео.